спускаемся, да, подземную парковку есть у нас возле Турбомеха, еще бомбоубежище, поэтому все это закрывается и приглашаются покупатели, конечно, не покинуть помещение. Любов Скрінник працює в супермаркеті одного з найбільших торговельних центрів Полтави. Після ракетного обстрілу у Кременчуці щоразу під час повітряної тривоги спускається в укриття. До цього, каже, робила це не завжди. Чесно сказати, це було із-за скандалів покупателів, тому що вони не хотіли виходити. Вони говорили, що це не має значення, зачем ви, тобто, ну, йшли, звісно, на уступки. У цьому торговельному центрі понад 200 магазинів. Біля кожного ліфта та входу розклеєні схеми, як спускатися в укриття, а на кожному поверсі – вказівники. У нас є укриття, і за 1,5 хвилини, максимум 2 хвилини можна спуститись в укриття. Ще на початку війни ми розіслали всім орендарям листи застереження, в яких ми розказали про те, що в торгово-розважальному центрі Київ працює аудіооповіщення. Якщо ви тільки почули, ви повинні швиденько виключити світло і закрити магазин, спуститися в укриття. Тривоги проходять спокійно, і я думаю, не буде опасності. Ну, глядя на Кременчук зараз, то трошки страшно стало. І за цього стало виходити, тому що це як консервна банка, яка, якщо попаде, то безпечніше на вулиці. Не працюють магазини під час повітряної тривоги і в іншому торговельному центрі, каже Леся Чорна. У нас всі магазини зачиняються, всі співробітники магазинів виходять, за собою виводять своїх відвідувачів обов'язково. За цим слідкують охорона, за цим слідкують співробітники торгівельного центру, адміністрація. У нас автоматично відкриваються усі двері, евако-виходи, куди люди можуть вийти. Також по всьому торгівельному центру є навігація, яка вказує напрям руху до бомбосховища. Після подій в Кременчуці оперативно евакуюються. До цього перші 2 місяці евакуювались по кожній повітряній тривозі, а потім вже через раз. Тому що йде поточний прийом, наприклад, у лікаря, не хочеться виганяти клієнта. Якщо лунає повітряна тривога, я збираю речі і йду до бомбосховища. Всі пожежні виходи відкриті. Завжди, в яких би я в магазинах місці не був, завжди на повітряну тривогу закривається магазин і відвідувачі не впускають. Торговельний центр має власне укриття приблизно на 600 людей. Вказівники, як до нього дістатися, розміщені на стінах, вітринах магазинів та підлозі закладу. Воно обладнано резервуаром з водою. Ми плануємо ще один встановити поблизу туалетних кімнат туалетами чоловічим та жіночим. Тут є Wi-Fi, є в нас місця, де можна зарядити мобільні пристрої, тобто розетки, світло є. Сьогодні торговельні центри і навіть просто магазини, якщо в них є відвідувачі, то вони під час повітряної тривоги повинні вийти і повинна бути вказівка, де знаходиться найближче укриття або бомбосховище. Це одна з умов, яка сьогодні введена. Перевіряти, чи дотримуються цих правил у закладах, будуть спеціальні комісії. У них працюватимуть, зокрема, правоохоронці, представники Держпродспоживслужби та органів місцевої влади, розповів Суспільному речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.